Судове засідання в апеляційному суді у справі Горбатюка вже вкотре переносять. На цей раз підсудний заявив, що має доповнення по апеляції. Я хотів додати доповнення до апеляційної скарги, але так як не було такого її в інтернет режимі передати вам в суботу, неділю, понеділок, я не міг передати її. То хотів би попросити, щоб перенесли це судове засідання. Зараз Андрій Горбатюк перебуває у Дрогобицькій виправній колонії. Доповнення до апеляції пообіцяв передати найближчим часом. Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, особа, яка подала апеляційну скаргу, має право до початку фактично апеляційного розгляду подати відповідні доповнення до даної апеляційної скарги. Прокурор вважає, що адвокат та підсудний затягують розгляд справи. Постанова Верховного суду була винесена ще 22 вересня, бо обвинуваченого достатньо часу, щоб доповнити свою апеляційну скаргу. Суддя звернення винуваченого, адвоката та прокурора вислухав та переніс розгляд справи на 27 грудня. Нагадаю, у 2019 році з особливою жорстокістю вбив тату майстриню Тетяну Подвашецьку. Підозрюваного Андрія Горбатюка Тернопільський міськрайонний суд засудив до довічного ув'язнення. Він подав апеляцію, йому змінили термін покарання з довічного до 15 років арешту. 22 вересня цього року касаційний кримінальний суд не погодився з цим рішенням і направив апеляцію Горбатюка на повторний розгляд.